Керівник Адвентистської церкви в Україні Станіслав Носов від імені своїх одновірців засудив тероризм і закликав усіх людей до взаємного прощення і довготерпіння. Церква Адвентистів Сьомого Дня нагадує, що тероризм є неприйнятним способом розв'язання суспільних і політичних конфліктів. Терористи підступно спрямовують зброю проти цивільних осіб, які не мають шансів захиститись від загрози, яка чатує на них. Така стратегія навіть не відповідає жодним міжнародним угодам про правила військ. Дій. Йдеться у зверненні Станіслава Носова. Українська міжнародна місія «Мир дому вашому» вперше в Україні організувала курси для вчителів християнської етики. Навчання проходить на базі Київського університету імені Бориса Грінченка. У першому наборі підготовки близько 30 чинних педагогів з різних областей України. Завдяки таким курсам підвищення кваліфікації школи зможуть проводити змістовніші уроки з християнської етики. Важливо, щоб школа, крім знань, прищеплювала дітям християнські й духовні цінності. Це дуже потрібний крок, оскільки, вкладаючи в наших дітей, ми вкладаємо в майбутнє нашої країни, підкреслив Віктор Матвєєв, президент місії «Мир дому вашому». Раніше в Міністерстві освіти України розробили шкільні програми християнської етики для факультативного викладання. Проте школи зіткнулися з величезною нестачею кваліфікованих учителів, що спричинило повільне впровадження цього предмету. 19 березня після протесту церков у Львові було зірвано ЛГБТ-квест. Церква Адвентистів Сьомого Дня виступила із заявою, що вона не схвалює ані фестиваль рівності, ані насильницькі дії проти його учасників. Згідно зі Святим Письмом, Адвентисти Сьомого Дня розуміють шлюб як союз виключно чоловіка та жінки. Біблія засуджує будь-які одностатеві сексуальні стосунки і називає таку практику гріхом, йдеться у заяві. У той же час церква не схвалює силові сценарії протистояння нездоровому явищу одностатевих сімей, адже ми хочемо бачити Україну правовою державою, де всі питання вирішуються в межах закону. Адвентисти кажуть, що ненависть і насилля не той шлях, який приведе українське суспільство до втілення вічних моральних цінностей. І тільки любов може відкрити людям очі на їхнє становище перед Богом і вказати шлях до покаяння, наголошено у зверненні. Американка пройде пішки через всю територію США, щоб привернути увагу до війни в Україні. Вона почала свою подорож Walk for Ukraine ще восени з містечка Front Royal, що в штаті Вірджинія, і планує завершити її до кінця року в одному з містечок Каліфорнії. Нотатки зі своєї подорожі має публікує у соціальній мережі Facebook. Учені виявили, що люди, котрі вірять у Бога, навмисно пригнічують області мозку, які використовуються для аналітичного мислення. А от глибоко невіруючі люди роблять подібне з областю мозку, що відповідає за емпатію, тобто схильність до співпереживання. Професор Тоні Джек, який керував дослідженням, пояснює, що своєрідне вимкнення критичного мислення допомагає досягти більшого соціального і емоційного розуміння. Результати експерименту також свідчать, що віруючі люди більш чують, ніж атеїсти. А рівень релігійної віри та співпереживання позитивно пов'язані з частотою молитви або медитації. Аналіз проводили після 8 експериментів, у кожному з яких участь узяли близько 500 дорослих учасників. Вчені зазначають, коли людина стикається з науковою проблемою або етичною дилемою, здоровий мозок активує відповідну мережу, а іншу придушує. Таке придушення може призвести до конфлікту між наукою і релігією у свідомості людини, додають науковці.